Доброго ранку, мене звати Дундура Лена. Ми з моїм сином Назарієм приїхали до Німеччини після початку війни. Ну, покупаю. Хорошо, поедем сейчас. Ай! Ти щіпашка моя. Ми жили в Маріуполі. Це дуже класне місто, яке знаходиться на березі Азовського моря. Це моя любов навіки. Там я мала все, що було потрібно для мене, для моєї самореалізації. І я дуже люблю море. Для мене його зараз не вистачає. Кожного дня це моя терапія, бо я маю дуже складний шлях, бо маю дитину з аутизмом, і це непросто. Лисик был? Не лисик. Лисик? Я хочу нормально. Купаться? Ну, пойдем купаться. Иди. Давай. До початку війни за 1,5 роки, ну майже за 2 роки до війни ми з моїми колегами, такими ж мамами наших особливих діточок, ми так їх називаємо, відкрили власний центр реабілітації для діток. Ми коли сюди приїхали, Назар, коли відійшов трішки і вже міг бути в більш-менш нормальному стані, перше, що він попросив, це «я хочу піти на море». І я кажу Назарі, тут нема моря. Ну, це дуже важко пояснити, так? Але ми знайшли трішки вихід. Бо в Берліні, я не знала до цього, що так багато річок тут, озер, і ми можемо туди їздити, як тільки Назар попросить. Ja, ich stand tatsächlich da. Mein Vater kam an dem Tag, wo wir das erste machen. Und ich war komplett in Schock. Also mein Herz war richtig laut. Я думаю, що це не тільки гра, а це терапія для нього. Бо за весь день він набуває багато стресу. І це і гра з водою це трохи розряджує. Забирай машину. Чебатончик, забирай машинку. Класс. Ножки вот так витри. Витри ножки. Просто щоб ви розуміли, наскільки ми не вірили, що буде війна. Я проснулася, будильник у нас стояв на 6 годин. Першим я набрала чоловіка, бо ми домовилися, що він заїде за нами. Я говорю, доброго ранку, він, Лена, ви нікуди не повинні йти. Все, це почалося. У мене просто все впало. Тривога, яка була, це дуже страшно. Я за 10 хвилин зібрала цей тривожний чемоданчик тільки з документами, які важливі. І ми стали думати, де ми можемо сидіти в підвалі, якщо що. Де в нашому районі є бомбосховище. Ми всі думали, що це закінчиться через 2-3 дні майже. Мені сказав мій друг, який воєнний, він сказав, що я повинна їхати. Лена, він не міг сказати так, він так ніколи не казав, але зараз він так сказав. Я ні. Якщо що, я поїду. І це була єдина можливість виїхати з міста. Тільки в цей день і вночі. І все. На слідуючий день ми вже не могли виїхати з міста. Ми це дуже довго сиділи. Ми 3,5 тижні сиділи в підвалі. І ми не ходили на вулицю. Бо на вулиці там просто місто руйнувалося вщент. І це було страшно, бо там були інші люди. Ми спали сидячи, бо ми давали місце діткам.
І як це для Назара це був великий стрес. Потім Назарчик вже через 10 днів він вже звик до цього. І ми постійно ці дні ми збудували, бо підвал був дуже маленький, дуже грязний. Ось, і не було води, не було нічого, антисанітарія була, і від цього всі дітки почали хворіти. Так, вони, розстройство желудочно-кишечного тракту у всіх, а потім вже і у нас почалося, бо у нас вже кінчилась вода, і ми повинні були пити технічну воду, яку брали в колодцях. Ми виїхали з Маріуполя і переночували в школі в Бердянську. І зранку ми вирішили, що ми не повинні бути тут, ми повинні їхати на територію України. І ми поїхали до ближайший пункт був Запоріжжя. Ми були дуже щасливі. Ми там 2 дні були, бо ми перший раз за це вже 4 тижні, можна сказати, помилися. Так, у нас не було змоги ніде по дорозі теж митися. Ми поїхали з моєю подругою вже на її машині до Львова. Ми вирішили, що ми там поки пересидимо, бо там ближче до границі, і там щось, може, придумаємо. Ось, і для Назара ще було дуже складно, коли ми їхали. Він не розумів, чому ми їдемо, куди. Я не могла йому це пояснити, бо дитина з аутизмом не розуміє. Дуже добрі люди нам попадалися. Я думаю, що це наш ангел-охоронець нас вів і давав нам так зустрічатися з дуже класними людьми. На мене теж вийшли з Берліну одна журналістка, і вона попросила взяти інтерв'ю. І перекладач, яка нам допомагала спілкуватися, вона сказала: я знаю людину, яка мені сказала, я теж жила там деякий час в Берліні, вона сказала, якщо ви будете мати родини з дітьми з інвалідністю, будь ласка, давай контакт, ми щось зробимо. І ось так вона мені дала контакт, я сказала, що мій син не може жити в Тегелі, ми не зможемо просто, і нам потрібно кудись їхати. Томас якраз мав, ось у нього велика квартира, його донька з'їхала до цього там деякий час, не так давно. І він мав вже вільні кімнати, і він сказав, чому ні. І ми їхали вже до нього, вже ціленаправленно. Давай. 1, 2, 3! Клас! Зараз я можу сказати, що я вже відчуваю себе як вдома, бо для мене відчуття дому, коли я почуваюся себе комфортно і захищено. Бо коли ми приїхали, все нове. Все нове, все, починаючи мова. Ми тільки з переводчиком спілкувалися через Google. Я думаю, що в цей період я відчула себе трішки аутистом також. Назар не розуміє мови або окремі слова і не може. Це дуже велика напруга. Коли ти не розумієш, що від тебе бажає там та чи інша інстанція, чому так, чому так довго чекати, І я розумію тепер, просто як людина, що таке аутизм.
Назар, какую машину ты хочешь? Я хочу на большую. Большую? Ух ты! Совсем большую? Вот такую или вот такую? Назар, вот такую, хорошо. Я хочу большую. Большую машину, договорились. Голубь. Язык, ты барбозы. Планшет. Помлин. Ну, давай. Все? Так нормально? Це покривало ліжко Назарчика було. І коли ми були в підвалі, воно, як Назар до нього звик, він його сам брав до підвалу, він його сам брав, куди б ми не йшли. І коли ми від'їжджали, ми його взяли з собою, бо було дуже холодно, і він завжди з ним був. І коли ми їхали в цьому волонтерському автобусі, там дуже було холодно, і я думаю, що він відчував себе як в якомусь гнездечку. І зараз для нього це як такий, я думаю, символ того, що щось таке от для нього з іншого життя, з нашого минулого життя. І він завжди з ним, він коли їздить на автобусі в школу, він завжди з ним. Він укривається, їде так же кожного дня, як він їхав з України до Варшави. І потім ми вже в потязі в дуже комфортних умовах їхали вже на IC до Берліну, але він з тим одіялом вже весь мокрий, бо йому жарко було, але він так хотів. Я розумію, що навіть коли кінчиться війна, будинка в мене нема, бо він розрушений, так? Будинка нема просто, де жити нема. Нема роботи, яку я будувала так довго, так? І з моєю дитиною, яка потребує особливого догляду. Зараз думаю, що мені робити тут. Тому що я дуже багато вже пережила починати життя спочатку. Назарчик, скажи, куди ти йдеш? Йдемо до школи. Молодець! Молодець! От такі у нас досягнення. Назарчик йде до школи. Ми маємо велику удачу, що він зараз відвідує цю школу. Бо я зараз спілкуюся з багатьма мамами, і вони дуже незадоволені там, як відносяться до дитини, або як там все організовано, чи займаються, чи не займаються, чи якісь там, наприклад, вони ходять лише на годину чи дві. То тут я розумію, що все настільки класно, там підход до дитини дуже класний. Там система, я мала такий страх, як Назар, він не дуже розуміє так, мову, і як він буде щось просити, як він буде взаємодіяти там. Ми не можемо не змінитися після таких то, що з нами трапилось, я іноді не впізнаю себе. І мені потрібні оці моменти спокою і розуміння.
І ось все більше і більше я цього вже отримую це. 2 роки після ми вже можемо жити в своїй, так сказати, квартирі, як для Назара там буде кімната, яка зроблена тільки так, як він хоче. Назарій дуже цікавий хлопчик, бо він має дуже специфічний характер. Він дуже темпераментний, такий експресивний хлопець, спонтанний. Він дуже непередбачуваний. Я іноді хочу його передбачити, але я не можу цього зробити. Расстраиваться. Куратка. Кушата. Кушатка.